Друзі, всім привіт! Сьогодні нарешті ми поговоримо про ножі українського вітчизняного бренду Blade Brothers Knives. Особисто я давно вже очікував появи цих ножів в наших магазинах IBIS, тому що я слідкую за розвитком цього вітчизняного бренду. І сам вже близько 5 років задоволенням користуюсь їх ножем під назвою Nava Hero. Історія цього бренду бере свій початок аж в 2007 році, коли в місті Харків було засновано клуб ножового бою Blade Brothers. Після набуття обширного досвіду фехтування коротким клинком, один із засновників цього ножового клубу, а саме Олександр Воробей, заснував ножове виробництво в місті Харків. Ці ножі дуже популярні серед військових, серед нашої правої молоді, серед таких собі нетолерантних хлопців та дівчат, якщо ви розумієте, про що я. Загалом про них є що розказати, і я з задоволенням розкажу вам про цей ножовий бренд. Так як розробники цих ножів спеціалізуються на ножовому бою, вони відповідно віддають перевагу фіксованим ножам, тому що такі ножі не потребують якоїсь дрібної моторики для того, щоб дістати їх із піхов і привести в бойове положення. Вони значно конструктивно міцніші, ніж ножі складані. Вони не мають якихось дрібних деталей, які можуть зламатися, якихось топорних бонок. І якщо вже йде мова про якісь динамічне різання, про якісь динамічні уколи, фіксований ніж з товщиною 5 мм по обуху, він в цьому плані буде значно більш витривалішим, значно більш дієвішим, здатен буде витримати багаторазове застосування, на відміну від переважної більшості фолдерів, які далеко не завжди полюбляють різні динамічні вправи. Усі ножі Blade Brothers Knives виготовляються виключно в Україні з простих, надійних, перевірених матеріалів. Зараз вони свої серійні ножі виготовляють зі сталі марки 1.4116 Krupp. Це німецька нержавіюча сталь, яка от дійсно є нержавіючою. Це марка сталі, яка має такий собі максимально високий рівень стійкості до корозії. Також вона характеризується досить легкою заточкою, тобто загострити цю сталь навіть в польових умовах, можливо, без всяких там професійних інструментів. Ця сталь надзвичайно легко обробляється і доводиться до бритвенної гостроти, навіть пересічною людиною, яка хоча б елементарно розуміє, що як воно відбувається, цей процес загострення. Звісно, така собі середньовуглецева сталь, як 4116, порівнюючи з високовуглецевими сталями, не дасть вам якогось надзвичайно тривалого утримання гостроти ріжучої кромки. Але це компенсується елементарністю загострення і поліровки. Колись давно, раніше, коли я купував свій ніж Nava Hero, вони виготовлялися з середньовуглецевої сталі 65G, з якої зараз робляться ножі BPS Knives. Напевно, ви про цю сталь також чули. Ще тоді я помітив, що термічать вони її досить непогано, тому що очікував я значно м'якішу сталь насправді. На цей мій особистий ніж точився 2 або 3 рази, чесно кажучи, не пам'ятаю, але за 5 років експлуатації це дуже непоганий результат. І загалом за той час, скільки я цікавлюся загостренням ножів, саме як майстер-заточник, мені траплялося досить багато ножів Blade Brothers, декілька десятків я їх уже мав обслуговувані. І з тих ножів, що траплялись мені, я не бачив жодного з криво зробленою термічкою. В плані термообробки сталі вони заявляють близько 57 роквелів на сталі 4116. Як для інструменту, який передбачає більше динамічні різні навантаження, це якраз таки оптимальна твердість, як на мене. Всі ножі Blade Brothers Knives мають чорного кольору полімерне покриття. Компанія Blade Brothers так і заявляє, що це полімерне покриття. Це не церакот, це не якась там керамічна фарба, яка спікається під температурою. Але тим не менш не варто відносити його до якоїсь нестійкої фарби. Якщо знову ж таки повертатися до мого власного досвіду, то ніж Nava Hero, який використовувався переважно в різному там аутдорі, бушкрафті, на полюванні, на риболовлі, в різних виїздах на полігони, він працював і по деревині, і динамічними різними ударами. Загалом це полімерне покриття, яке вони наносили, воно трошечки стерлося лише в тих місцях, де сам ніж треться об полімерні піхви. Від якоїсь роботи по дереву, по твердим матеріалам оце полімерне покриття зовсім не сходить, як показує практика багатолітня. Всі ножі бренду Blade Brothers Knives зроблені за традиційною схемою Full Tang, тобто цей ніж він повністю з однієї сталевої заготовки зроблений. Без всяких там всередині перфорацій, зайвих ослаблень, нічого тут такого немає. Всі вони мають близько 5 мм по обуху товщини. І загалом ці ножі в першу чергу викликають таке от відчуття надійності і, можливо, навіть надлишкового запасу міцності. Тобто, коли їх розробляли, коли їх хлопці робили, вони покладали на цей інструмент практично будь-яку задачу. Тобто це ніж і для уколу, і для різання, і для якогось піднавантаження. Тобто у них, як правило, дуже міцне вістря. Конструкція передбачає абсолютно змішані роботи в більшості випадків. Це я зараз кажу не за конкретно цю модель, а в цілому про відчуття, які виникають, коли береш
до рук ножі Blade Brothers. Накладки цих ножів виготовляються з чорного кольору ABS пластику. Вони мають дещо специфічну насічку, місцями навіть агресивну, але навіть от якщо голою рукою без всяких там тактичних рукавичок його тримаєш і сильно стискаєш, немає яскраво вираженого дискомфорту. Принаймні зараз на цих от сучасних версіях цих ножів. Раніше все це робилося трошки інакше. Це був щось типу текстиліту, напилком тут була зроблена насічка, і на старих версіях зручність тривалого утримання силового цього ножа була трошки на іншому рівні. Зараз у них все це значно більш делікатніше, якщо дозволити мені таке слово, по відношенню до ножів Blade Brothers Knives. Тримаються накладки двома стяжками з нержавіючої сталі під звичайний шестигранний шліц, тому все це можна розібрати за необхідності, обслужити. Хоча, як ви розумієте, ніж з такою елементарною конструкцією, як фултан, з двома накладками, з нержавіючої сталі, з таким міцним полімерним покриттям, воно, в принципі, на якесь обслуговування і не розраховане. Скоріше за все, не буде потребувати від вас якогось втручання, розбирання, там, промивання. Але якщо така необхідність виникне, все це елементарно можна зробити, маючи один шестигранник. Ножі Blade Brothers Knives дуже популярні серед тих людей, які розглядають свій ніж, в тому числі в якості зброї, а не тільки як ADC-шний аксесуар. І це не дивно, тому що розробники цих ножів дуже непересічні люди в плані ножового бою, які проводять тренінги для Збройних сил України, пишуть відповідну літературу, мають масу нагород. Вклад саме хлопців з Blade Brothers в український ножовий бій важко переоцінити. Я так навскидочку навіть і не назву вам людей, які зробили більше для розвитку українського ножового бою, ніж хлопці з Харкова з Blade Brothers. Виробник поділяє свою продукцію на декілька умовних категорій. Це ножі ADC-сегменту, це такі компактні фіксиди, які, як правило, постачаються такими полімерними піхвами з ABS-пластику і власною такою цікавою кліпсою з пружинної сталі, яка дозволяє закріпити все це діло на поясі. Також вона по ширині сумісна з інтерфейсом Молля. ADC-шні ножі можна як на поясі носити, так і десь в разі чого причепити собі на плітник або на якийсь РПС. Ну, загалом на будь-яке спорядження, на якому є Молляха. Ці ножі, як правило, мають тімлячний отвір і за габаритами пристосовані для ADC-користування. Полімерні піхви, окрім того, що мають власну таку от пружинну кліпсу, також мають оці люверси, які за розташуванням сумісні з системою теклок. Тобто можна замінити фірмову кліпсу на такий загальноприйнятий теклок, якщо вам так буде зручніше. Колись раніше вони робили ці свої кліпси з кайдексу або з іншого матеріалу. У мене досі в шуклядці така лежить. Але зараз перейшли на сталь. Я думаю, це пов'язано з тим, що ножі ці користуються людьми в різних умовах, з ними бігають, пригають, випадають з автівок, я не знаю. Тобто відбуваються різні такі динамічні історії. І сталева кліпса в таких екстремальних умовах експлуатації, в тому числі на війні, на передовій, буде значно надійніше тримати ваш ніж на спорядженні, щоб він нікуди від вас далеко не дівся. Також Blade Brothers виготовляють ножі тактичного і військового призначення. Це вже інструменти значно більші за габаритами, вони мають довший клинок, але при цьому таку саму товщину в 5 мм. Це ножі значно більш повнорозмірні і, як правило, комплектуються не полімерними піхвами там, з ABS-пластику, а такими синтетичними піхвами з нейлону, які сумісні з інтерфейсом Моля і призначені для носіння в польових умовах. Звісно, якщо ви дуже рішуча людина, ви можете і по місту, напевно, з ними ходити з такими ножами, але носіння в умовах міста такого чогось більш компактнішого, як на мене, виправдано, ніж повнорозмірний такий ніж в нейлоні. А от в польових умовах його доцільність буде значно більш актуальнішою. Їх асортимент військових і тактичних ножів насправді дуже різноманітний. Є моделі, які призначені для використання в піхоті, є моделі, які зроблені для роботи снайпера з відповідними певними нюансами з молотком в наверші руків'я, з відповідним широким полотном клинка, яке дозволяє не тільки різати цим інструментом як ножем, а використовувати його в певній мірі майже як мачете для облаштування снайперських позицій, роботи з деревиною, роботи з ґрунтом. Також тут є певна річ для спрощення внесення поправки в оптичному прицілі. Тобто, коли розроблялися ці ножі, бралися до уваги певні специфічні особливості роботи саме військових. І в цілому, на сьогоднішній день модельний ряд ножів Blade Brothers є надзвичайно різноманітним і здатним перекрити, напевно, потреби будь-якого українського ножемана. Якщо я скажу, що між ними спільне лише сталь, покриття і матеріал накладок, то це, напевно, буде правдою, тому що дизайни, форма клинка, спуски, зведення, масогабаритні параметри у цих ножів абсолютно різні. Загалом, створюючи кожну зі своїх моделей ножів,
хлопці з Bed Brothers надихалися або певними історичними подіями, або робили певне переосмислення історичних ножів, які зарекомендували себе і використовувалися там протягом тривалого часу. Наразі у мене тут на столі представлена лише маленька частина їхнього асортименту. Якщо вам буде цікаво побачити якісь повноформатні огляди на якісь конкретні моделі цих ножів, напишіть нам про це в коментарях. Якщо ми побачимо якісь реакції від вас, якісь численні прохання про щось конкретне зняти відео з детальним оглядом якоїсь конкретної моделі, то відповідно матимемо це на увазі і робитимемо для вас. Ножі Blade Brothers мають свій певний фірмовий стиль, цього в них не забреш. Вони всі такі чорні, вони мають агресивну харизму, і тим самим вони приваблюють відповідних людей. Абсолютно всі ножі фірми Blade Brothers не відносяться до холодної зброї. Це господарсько-побутові предмети, які мають відповідну копію експертизи. Вони сертифіковані саме як господарсько-побутові і тим самим стають ще більш привабливішими для повсякденного користування, для ADC-носіння. Тому що проблем з законом у вас не виникне. І відповідно, купуючи такий ніж для повсякденного користування, ви можете отримати копію експертизи, де вказано, що він не відноситься до холодної зброї. Про них отак от сидіти і довго щось розказувати якось і не сильно хочеться. Це такий інструмент, який береш в руку, і от він сам тобі підказує, що хочеться щось рубанути, щось рознести, щось розтрощити. От відчувається, от неначе в інструменті є певна енергетика, яку в нього заклали розробники. Тобто це інструмент для просто якогось знищення ворога. Це більше про практику, не про теорію. Ножі, які зроблені не для полиці, не для якогось серванту, не для колекції. Це суто робочий інструмент, простий та надійний, в рамках бюджетного сегменту, зроблений українськими патріотичними руками для таких самих патріотично налаштованих громадян. І це насправді дуже круто. Респект хлопцям з Blade Brothers. Сподіваюсь, вам було цікаво і корисно. Якщо хочете більше відео про цей бренд, пишіть в коментарях, ставте лайки, поширюйте, підписуйтесь на канал, і все буде. До зустрічі, хлопці!